Ситуація із водопостачанням на постійному контролі міської влади. Про це заявила виконуючий обов'язки Красноармійського міського голови Галина Гаврильченко. І хоча по обіді стало відомо, що подача води на місто відновлено, скільки годин на добу вона йтиме, сказати поки важко. Сейчас вроде бы мы надеемся и молим Бога, просим Его, чтобы задвижка все-таки была открыта. Есть надежда на то, что сегодня уже пойдет какая-то часть воды. Тож, на випадок довготривалого припинення водопостачання вже розроблено низку заходів та контролю їх виконання, які стосуються всіх міських структур та підрозділів. Щодо медичних установ, то в них запасів технічної води вистачить на 3 дні, тому її витрату буде мінімізовано. Экстренная медицинская служба будет работать круглосуточно и постоянно. Родильное отделение будет работать у нас в том же режиме. И учитывая то, что сегодня идет большая нагрузка на наше родильное отделение, Димитровский роддом закрылся на мойку, мы сегодня решаем вопрос о том, чтобы подвозить воду. И будем говорить так, техническая вода в учреждениях здравоохранения будет. Якщо ситуація розвиватиметься за найгіршим сценарієм, то вже є попередня домовленість про підвезення води з інших районів. Ми вже созвонились з Доброполем, созвонились з Селидова. У них є там дополнительні якісь свої альтернативні види поступлення води. І будемо тоді вже з яким-то з городів заключати договори і от вирішувати ці питання. Доведеться призупинити ремонтні роботи, які зараз тривають у закладах освіти. Щодо дитячих садочків та пришкільного табору, то резервний фонд питної води поки є. А от що буде далі, прогнозувати важко. По 9-й школі і по функціонуванню пришкільного лагеря, і по функціонуванню дошкільних учреждень вопрос буде рішатися. Тобто, якщо длительне час, я думаю, це двоє-троє суток не буде води, то буде прийматися рішення о дальнейшому функціонуванні дошкільних учебних заведень і пришкільного лагеря. У посиленому режимі працюють зараз і комунальники. Насамперед, вони мають зберегти у робочому стані внутрішньобудинкові системи водопостачання та каналізації. І дуже сподіваються на розуміння та підтримку городян. Учитывая, что сейчас летнее время идет заготовка, так сказать, закупорки и всякого прочего, мы знаем, что в этот период много отходов и так далее, очень убедительно просим жителей города все это выбрасывать в мусор, сливать только воду, абсолютно только воду, иначе будут проблемы у нас в дальнейшем, когда заполнится водой водопроводы наши, потом будет канализация, у нас заторы появятся, и очень сложно будет после такого сухого времени, скажем так, для канализации, потом восстанавливать все это. У мерії говорять, у разі крайньої необхідності у районах багатоповерхівок будуватимуть громадські вбиральні. Зараз разом із санстанцією визначають місця для їх можливого розміщення.